Два роки і всі школи одного з районів Києва перейшли на шведський стіл у їдальні. Нині поступово переводять ще 9 наступних районів. Вже стартував практичний етап, коли співробітники департаменту освіти починають контролювати етап переходу і усувати неточності. Валерія Павленко продовжить. Йогурти, хлібушек та фрукти. Ось це і не тільки тепер у шкільних їдальнях. Пілотний варіант шведського столу набуває популярності. Я люблю помідори, огурці і хочеться щось таке поїсти. Третьокласниця Владислава пам'ятає, як у першому класі змушували всіх їсти однакову їжу. Мені більше подобається зараз вибирати, що тобі подобається. І не лише Владислава. Гринат згадує, ще торік у школі не їв. Так, там нам насипали. Зараз подобається більше? Так. Сьогодні беру м'ясо, гречку, картоплю і виноград. Я кожен день беру по-різному. Щоб малеча не втікала до столу лише із солодким, за школярами стежить дієт-сестра. Я наблюдаю, як діти беруть, що діти беруть, щоб брали вони повноцінну їду, і овочі, і м'ясо, і гарнір. Це входить в мої обов'язки. Пильнують і вчителі. Кажуть, назад тарілки тепер зазвичай віддають порожніми. У нас великий об'єм дітей, щоб не набирали собі 10 булочок відразу, а комплексно розраховували під свій вік, під свій організм. Ви можете в кінці подивитися, що тарілки у нас навіть, можна сказати, що вилизуємо, тому що дуже смачно. Вартість обіду незмінна. 16 гривень. У школах оновили подачу і створили чимало варіацій. На сьогоднішній день складає 16 гривень 25 копійок. І діти на цю суму набирають собі, в залежності від того, що вони хочуть, той набір страв, які вони хочуть з'їсти. Ми робили опитування, анкетування батьків, дітей. На підставі цього ми складали це меню. Та й батьки переконані, самотужки, обираючи обід або сніданок, малеча привчається самостійності. Зараз вона залюбки йде і вибирає те, що їй до смаку. І я вважаю, що це набагато краще, аніж тоді, коли це для всіх. Тобто діти, вони ж не всі люблять якісь певні страви, тому вони мають вибирати те, що їм подобається. Я вважаю, що це правильно. Нині, кажуть у столичному департаменті освіти, на шведський стіл перейшли усі школи Печерського району. Решта теж хочуть. У нас всі райони заявили про те, що вони виходять на таке харчування. Ми розуміємо, що в деяких школах, у дуже великих школах, це не просто здійснити, тому що одночасно харчується до 300 дітей. Наступною після столиці стане Київщина, кажуть у профільному міністерстві. Опісля на шведський стіл планують перевести усі школи країни. Валерія Павленко та Віктор Прокопенко, 5 канал.